переходимо безпосередньо до карти. В районі Вовчанська бачимо, що збільшилась там суттєво червона зона, зокрема на північній стороні, а саме там перебувають вже перші вулиці приватного сектору цього міста. Ворог таки туди зайшов, але саме містечко далі контролюється нашими військами, це показує і карта. Тривають бої і в районі села Гатище, немає інформації, що росіяни його окупували. Бачимо справді, на жаль, велику і сіру зону в районі самого Вовчанська. Зокрема, повідомляється, що окупанти, і карта це підтверджує, захопили ось цей м'ясокомбінат, і за останню добу вони змогли зайти на околиці міста. Зараз там тривають бої, вони пробують закріплюватись. Російська пропаганда вже горланила, до речі, що вони захопили Вовчанськ, але це не так. На вулицях, знову повторюсь, зараз тривають бої, і також західніше ми бачимо, що ворог підійшов до селища Бугроватка. А по карті видно, що пробують швидше за все росіяни оточити місто, зокрема встановити контроль над цією дорогою. Безпосередньо тут в нас є міст, і через приліпку вона якраз веде до Вовчанська, але тут є ще інша дорога через Лиман. Те, що росіяни не окупували Вовчанськ, підтверджує те, що там регулярно палять їхні танки. З безпілотника спалили два таких, на яких хоча і були наварені мангали, але в цьому випадку росіян це не врятувало. Видів першу така чорна на. Так мені казав. Головне, що горить. Вообще пота. Да, плюс танчик подбили. Дзвонили, то підрахували. Одно огонь. Підрахуємо, скажу. Зеленко, це ж не. До речі, знищили не один танк, після цього було ще три танчики російських спалено в тому ж таки Вовчанську, на його вулицях. І, до речі, є відеопідтвердження роботи вже бійців РДК, російський добровольчий корпус. Працювали вони на трофейному БТР-82А, який, можливо, затрофеїли ще, коли проводили свій рейд в Білгородській області, і вони якраз власне відстрілялись по цьому м'ясокомбінату. І також з'явилася інформація і підтвердження, що в районі Вовчанська воює і сибірський батальйон, це підрозділ, який теж приймав участь в бойових діях там на Білгородщині. Їх створили десь наприкінці весни 22-го року. Це росіяни, які воюють проти режиму Путіна, який, в принципі, як і РДК, і вони власне на боці України. Це робота РДК якраз з БТР по м'ясокомбінату. І це вже якраз бійці сибірського батальйону. В цьому моменті вони потрапили, я так розумію, під мінометний обстріл росіян, але вчасно залягли і потім покинули позиції. Точніше сказати, покинули позиції, буде неправильно, тому що, ви бачите, тут немає ніяких позицій. Навпаки, ці штурмові групи проводять регулярні рейди по сірій зоні, і таким чином там вичищають росіян і зачищають нашу територію українську.